На минулому тижні на Сумщині зафіксовано близько 50 надзвичайних подій, де загинуло 6 чоловік. Події пов'язані зі складними погодними умовами. Низькі температури привели до обмороження. На даний час на території області працює 715 пунктів обігріву. Близько 35% осіб, які постраждали від переохолодження, це люди були в стадії алкогольного сп'яніння, а також люди, які сільській місцевості, де порались на своїх подвір'ях, і потім через деякий час вони занепритомніли і звертались до медичних закладів.